Нинішнім 40-річним пенсій не бачити. Таку заяву зробив міністр фінансів. Та після того, як вона набула розголосу, додав, його слова перекрутили і насправді говорив лише про себе, а не про всіх однолітків. Утім, економісти запевняють, нинішня пенсійна система справді доживає своє. Мовляв, заява міністра революційна, бо уряд вперше визнав, що якщо не змінювати підходи, то українці в майбутньому зустрічатимуть старість із мізерними виплатами. То що робити зараз, аби на схилі літ не жити у злиднях, дізнавалася Ірина Саєвич. Іванні 24, і вона вже 3 роки відкладає гроші на пенсію. Уклала договір із міжнародною страховою компанією. На 38 років зобов'язалася щорічно платити 5 тисяч гривень. Це по 300 щомісяця. Обрала саме страхову через гнучкі умови. Протягом 38 років я накопичую певну суму коштів, і на залишок нараховуються відсотки. Тобто це дуже схоже на депозит. Умови досить гнучкі. Тобто якщо я через 10 років передумаю накопичувати, я можу просто перервати цей договір. Якщо я захочу збільшити суму, я просто збільшую суму. Накопичувати закликав усіх українців і міністр фінансів. В інтерв'ю одному з видань наголосив, теперішнім 40-річним пенсії від держави не світить. Згодом додав, говорив лише про себе. Та пенсія, яку, можливо, я можу отримати або заробити, вона може бути недостатньою. І це для мене може бути несподіванкою. Тому що зараз треба подбати мені персонально про своє майбутнє. Нині в Україні діє солідарна система, коли той, хто працює, платить податки і забезпечує виплати пенсіонерам. У нас близько 11 мільйонів пенсіонерів і тільки 9,7 майже осіб, які сплачують єдиний соціальний внесок. Тобто, якщо у 2000-х на одного пенсіонера припадало 2 працівників, то тепер навпаки, і ситуація погіршуватиметься. Люди 40 років і молодше, вони зможуть розраховувати на дуже мізерні пенсійні виплати. Є один із потенційних сценаріїв, він прораховувався офіційно, що через 20 або 30 років тільки 40% людей старшого віку вони будуть мати право на пенсію взагалі. Мені до пенсії 36 років. Здається, ціла вічність. Але що я можу робити вже зараз, щоб потім не залишитися з порожніми кишенями? Відкладати гроші старим дідівським методом або ж інвестувати. Ми запитали у киян, чи покладаються вони на пенсію від держави. Треба працювати, і зараз все це відкладати частину. Давно відкладаєте? Так, десь з 25. Ще не думаю про це, але вже треба, напевно, задумуватись. 8-10 тисяч зарплата. І як копити на пенсію? Якщо ж ви таки хочете відкласти на пенсію, банкіри радять відкривати депозит. У світі великою мірою інвестують саме в акції. У нас ринку акцій немає, і тільки з'явилося зараз дозвіл на те, щоб купляти акції іноземних емітентів, тому радимо все ж таки депозити. Депозити – хороший варіант на короткий період. А от на довгу перспективу у світі найчастіше обирають недержавні пенсійні фонди, бо прибутковіше, каже експерт з інвестування. Зазвичай депозит – самий простий, консервативний і надійний. Тому відсотки за таким інструментом зазвичай набагато нижче. Недержавні пенсійні фонди інвестують в різні інструменти, більш ризиковані, які надають можливість заробити більше. Як це працює? Ви вкладаєте кошти у недержавний пенсійний фонд. Він зі свого боку інвестує їх в облігації, депозити державних банків, валюту та акції найнадійніших компаній. Тож, вийшовши на пенсію, ви частинами отримуєте свої вкладення, але вже з відсотками. Держава захищає такі фонди від банкрутства. Якщо установу ліквідують, гроші перейдуть в іншу. Крім того, вкладники мають бонуси від держави. Якщо ви відкладаєте ці кошти з вашої заробітної плати, з якої були сплачені податки, то ви можете повернути на додаток до дохідності ще й 18% сплаченого податку. Івана ж рекомендує вкладати ще й у фінансову грамотність дітей. Вона і сама вчилася на прикладі батьків. Вони накопичують на пенсію ще з 30 років. Але змінювати систему має і держава. Я б сказав, що ця заява міністра фінансів, вона насправді революційна. І це є визнання реального стану справ. І це є початок якось переосмислювати пенсійні перспективи. Ірина Саєвич, Марта Шикула, Юрій Пугач, Едвард Балінський, 5 канал.